Всім привіт! Хочу показати вам пам'ятну банкноту, випущену Чеською Республікою в підтримку України у 2022 році. Вперше цю банкноту показали на заході «Разом за Україну», який пройшов 3 квітня 2022 року в Празі. Назва банкноти – «Слава Україні». Всі кошти від продажу цієї банкноти будуть передані організації «Post Delum», яка займається документуванням спогадів свідків важливих історичних явищ сучасності для документування подій, які відбуваються в Україні під час війни з Росією. Дизайн банкноти розроблений художницею Євою Гашковою, роботи якої використовувались в дизайні поштових марок та інших банкнот. В дизайні банкноти використані національні кольори України – жовтий та блакитний. Пам'ятна банкнота не має номіналу та не є платіжним засобом. Це третя пам'ятна банкнота Чехії. На аверсі банкноти зображено берегиню з монументу на Майдані Незалежності в Києві. Навколо неї прапор України, на якому присутні стилізовані написи «Слава Україні», які повторюються, та рік 2022 арабськими та римськими цифрами. Ліворуч внизу малий державний герб України. Під ультрафіолетом проявляється напис «Слава Україні» українською та чеською мовами, та малий державний герб України. І рожевим підсвічується сяйво навколо монументу берегині. На реверсі зображено найвідоміший храм столиці України – Собор Софії Київської та прапори України навколо нього. За собором зображена мапа Європи, на якій золотим кольором виділено Україну та Чеську Республіку синім. Фоновий візерунок мапи має написи «2022», «Україна» та зображення гербу України. В ультрафіолеті підсвічуються контури країн, контур собору, прапор та номер банкноти. Тираж банкноти – 20 тисяч штук. Вартість банкноти – 1500 чеських крон, це приблизно 2500 гривень. Собі таку банкноту ще не замовляв, але дуже хочеться. Вони ще є в наявності в Чехії. Банкнота дуже красива. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви собі таку банкноту. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.